проводились занятия з особовим складом підрозділів, бригади, командування спутних військ Збройних сил України по злагодженню підрозділів. Ви спостерігали проведення тактико-стрільових занять на техніці з використанням моторесурсів. Це проводили заходи бойового злагодження наших підрозділів. Бойове злагодження підрозділів включає в себе відпрацювання питань всіх видів бою – оборона, наступ, переміщення, марш і таке інше. Підрозділи механізованих батальйонів, танкового батальйону відпрацювали на добру оцінку.